А сьогодні я буду готувати морський суп. Зараз, поки йде війна, може не зовсім доречний цей рецепт, але коли війна скінчиться нашою перемогою і коли наші моря будуть вільними, то жителі, українці, які живуть біля Чорного і Азовського моря, зможуть повторити цей рецепт на банкеті з приводу нашої перемоги над рашистами. Сьогодні я буду готувати морський суп. А для морського супу мені знадобиться. Ну, оскільки я українець, то для морського супу мені знадобиться що? Ну, звісно ж, сало. От сьогодні Бог нам послав такий невеличкий шматочок сала. Потім до сала ось трішки зеленої цибулі, ось така головка цибулі, скільки зубочків часника, ось кілька невеличких помідорчиків, 2 перчинки, морквинка, це сир тофу, а ось листя базиліку. Можна було б і потрібно було б сюди окріп або петрушку, але тут цього немає. Є тільки базилік. Ну нічого, обійдемось базиліком. Так. Тепер у нас є макарони. Я не знаю, як воно буде по густоті цей суп. І якщо він виявиться дуже рідким, то ось є ще отаке спагетті, чи вермишель, чи як його назвати. Щось таке накручене. І та-да-да-да-да-дам! Найголовніший продукт! Оба! Отака ось, дивіться, красота. Як жалко, що це не я його впіймав. Я вчора плавав, тут є такий скелястий острів, і я плавав кругом в надії вполювати. Знаєте, я плив під водою, там величезні каміння, розщелини, і я мріяв, що зараз з'явиться восьминіг, і я його підстрелю. Ну, мені не пощастило. Зате пощастило в супермаркеті купити от такого восьминога. Ну, знаєте, на один раз це багато. І тому для сьогоднішнього супу я одріжу тільки одне щупальце. Я вважаю, що цього буде достатньо. Отак ось. Це буде на сьогоднішній суп усе. Буде до наступного разу. Отак. Вода вже закипіла. І поки закипала вода для восьминога, я порізав усе те, що я наготував для супу. Ось воно в мене все є, вже все готове, нарізано, все. І в мене кипить вода. Тепер я беру восьминога. Отак ось. І опускаю його в кип'яток. Зовсім ненадовго. На кілька хвилин. Для того, щоб він, якби пробланширувався. Може півхвилини, може хвилина, не більше. Ну, мабуть, досить. Сюди. А ось сюди. Отак. Існують різні думки. Чи варто щищати з восьминога оцю шкірку? І тобто думки поділяються пополам. Одні говорять, що варто, інші говорять, що і так пройде.
Тобто є країни, там Іспанія, де такі морепродукти їдять, їх багато, але ніхто цим не займається, не щищають. Ну, я оскільки не звик до восьминогів, я спробую почистити, наскільки це можливо. Часник я нарізаю кружочками. Дехто говорить, що можна пропустити його через часникодавку. Ну, у мене тут її немає. Тому я нарізаю отак часник і нарізаю тофу. Тофу – це інгредієнт не обов'язковий. Але ж ми знаходимося в Таїланді, тут його багато. До того ж Альфія серйозно підсіла на тофу. Ну і я наріжу тофу. До речі, скажу вам, Альфія дома пристосувалася робити тофу сама, своїми руками. Я виписав пару відер соєвого зерна, і вона голову морочить і робить тофу. Вона його любить, їй подобається. А мені, чесно кажучи, ну якось байдуже. Тофу не має свого власного смаку. І виступає як поживний наповнювач. Він приймає смак тої страви, в якій він готується. Отак. Ось тепер, коли я це зробив, тепер я зможу нарізати щупальця. Я не буду довго мудрити. Я от такими якимись шматочками, тут скільки грамів, може по 8, по 10, нарізаю. Спочатку хотів розпустити його вздовж, а потім передумав. Так же воно буде приємно, коли попадеться тобі така присоска десь там у супові. Для нас це романтика. Ага. Біленьке м'ясо, таке ж прямо, як сало. Напівпрозоре. До речі, я дуже жалкую, що в Малайзії не спробував суп з акулячих плавників. Ну от було, я походив кругом. Походив, ну дорого. І я, чесно кажучи, зажав. Ну, тепер цибульку. Ну, все роблю класичним способом. Цибульку, потім моркву. Отак ось. О, якраз ключовий момент. Почався процес обжарювання. І дуже ароматно і сильно запахло чесничком. Оце якраз те, що потрібно. Зараз буквально 30 секунд. І восьминога я знімаю з вогню. Ручка слизька. Я не втримаю сковороду. Пательню. Отак, отак, отак. О. І
ставлю воду на суп. Оставь попугаю парочку. Як людина творча, я відчуваю себе зараз дуже незатишно. Тому що вдома у нас багато спецій, у нас вдома все під рукою. Тобто будь-яка моя забаганка кулінарна, вона підтверджується спеціями, якимись, якимись інгредієнтами. А тут доводиться, ось я зараз відчуваю буквально ломку. Мені хочеться покращити смак, а тих спецій, які б я хотів, у мене немає. Ну і тому зараз ми вигребли усе, що у нас було з собою. Що ми везли там ще з Малайзії, щось залишилося. Ну не викидати. З Індонезії ще. Ще щось навіть з Індонезії привезли. Ми мріяли, що у нас буде якийсь готель чи кімната, можливо, на березі моря, і в нас буде своя кухня. І ми на тій кухні будемо готувати для себе і для вас, щоб показати все, що є. І наша мрія на 99,9% збулася. У нас є великий номер, нам зробили велику скидку. У нас прекрасна хазяйка китаянка, з якою ми потоваришували. Навіть у цей час ми на цій території ми самі. І зараз Альфія принесла всі спеції, які у нас були, і зараз я буду міксувати. Ось дивіться, це ось 2 пакетика соуса із KFC залишився. Піде прекрасно, він дуже ароматний, дуже солодкувато-гіркий смак у нього. Дуже смачний соус. Ось 2 пакетика. Підуть ті 2 пакетики. Я хочу, щоб смак вийшов такий гіркий, морський, духмяний. Щоб чути було спеції. Ну і буду обходитися тим, що є. Так. Це я навіть не знаю. Якийсь що це та перчик, смесь якась. Ой, не успіла. Тут духмяний перчик присутній. Я трішечки його добавлю. Отак. Тоді Коріандр. ось коріандр мелитий. Теж трішечки добавлю. Мелений. А тут його і немає, я його весь витрусю. Ось приправа до м'яса. Теж Саме то, що для морського супу треба. Тобто аромат і гіркота. Отак от. Отак. І ще я добавлю, тут у нас ось устричний соус є і соєвий соус. Оце я зараз добавлю і буду очікувати, що смак буде, просто незабутній. Краску не ту передає. Від на самом деле таке оранжеве. Тут Насправді він жовтіший. От. Ну і макарони наші. Вже дійшли. І тепер. І тепер тофу пішов.
І отак ось восьминіг з зажаркою. Засмажкою. Отак ось. Оце буде супчик. Ну, так цвет передає хорошо. От. Вблизи он засвечує фонариком. М. Так. І тепер я буду доводити по солі. Не чуть солі зовсім. Ну, такий гіркенький, душевненький. І устричний соус. Я не придумаю, як Хватить. по-українськи сказати. І завершальний акорд. Засипаю цибульку і вимикаю газ. Ось таке приблизно я і уявляв собі. Добрий, дуже добрий вийшов суп. Навернув 3 миски, я б іще їв, ну вже нікуди. Фух.